Всім привіт! Сьогодні в мене відео порожні баночки, засоби для гігієни по догляду за тілом. Гелі для душу, інтим-гелі, зубні пасти, щіточки і мило. Я дуже багато придбала в свій час косметики Oriflame, тому майже всі засоби саме цього бренду. Почну я з гелів для інтимної гігієни. Це моя, можна сказати, постійна покупка. Це ось такі баночки по 300 мл. Вони відрізняються трошечки текстурою, густотою і ароматами. Ось цей засіб з ромашкою, а цей з ароматом дикої фіалки. Він мені найбільше сподобався з усіх, які у мене були. Засіб називається Femenelle. Тут у складі є пребіотики, молочна кислота. І цей засіб pH збалансований. Тобто він створений спеціально для делікатних зон. Далі гелі для душу. Тут є і жіночі, і чоловічі. Oriflame. Серія Discover. Тут аромати. От у мене був з манго, ківі. І ось такий чоловічий цитрусовий гель. Досить непогані гелі за свою вартість. Вони не пересушують шкіру. І я орієнтуюсь виключно ароматами. Не знаю, як хто. Також у мене був ось такий гель, жіночий гель для душу. Він досить приторний, така дуже солодка груша, такий тропічний, дуже солодкий, приївся мені. Але це була лімітка, тому зараз його і не випускають. Але ось така баночка дуже прикрашала ванну кімнату в свій час ось такими тропічними листками. Серед чоловічих засобів у мене, у чоловіка точніше, у використанні були ось такий гель для душу з ароматом теплої деревини і трошечки лаванди. Він такий універсальний, досить м'який, і з задоволенням користувалися ми обох. А ось цей суто чоловічий аромат Oriflame Not For Men, арктичний такий аромат, дуже спокусливий ось для хлопців, чоловіків. Дуже класний аромат, але цю серію вже не випускають, лише в спогадах він залишився. Дуже подобався чоловікові, він не пересушує шкіру і залишає оце відчуття свіжості і аромат на шкірі досить довго. Класний аромат. Також у використанні у нас були мило Oriflame. Ми полюбляємо твердий формат. І у нас дуже багато їх було. Ось такий з кардамоном. Аромат бавовни. Досить миленька упаковочка. Великий об'єм 75 грам. Велике милко. Також у вигляді такого листа любовного конвертика. Не сподобався аромат, приївся, але оформлення в нього було таке миленьке до дня закоханих. Також ось такий цитрусовий аромат. Милко у вигляді розрізаної дольки апельсину. Зараз картинку обов'язково додам. Ось такий аромат грейпфрута, дуже освіжаючий, класний. В чому переваги мила Oriflame? Що воно не тріскається в мильниці і не так розмокає, як дешеве мило. Досить гарно зберігає форму до самого кінця. Це аромат лісових ягід, просто любов. Полуниця. З огірком. А, ні, це ле. Дуже класний аромат. І в нього були частинки такі скрабуючі.
О, моя динька, це моя любов і моя слабкість. Я люблю цей аромат і саму диню я обожнюю більш за все серед фруктів. Ось таке чоловіче мило для тіла. Великий об'єм, 100 грам. Це в продовження теми ось цього гелю для душу. І таке є мило. Тобто і те використовується для миття шкіри тіла. Зараз розпакую новеньке. І покажу вам, як воно чудово виглядає. Такий брусочок. О, як шматочок снігу, льоду, не знаю, чи якогось чогось смачненького такого, як застигле желе, суфле. Дуже гарний аромат, надовго вистачає. Ну, тобто, по бажанню. Хтось любить мило, хтось гель, і аромат просто чудовий. Надовго вистачає цього бруска досить. Тому рекомендувала б, якщо воно ще було в продажу, але вже його немає. І у нас тут залишились засоби по догляду за порожниною рота. Це зубні пасти. Ось такі були використані Oriflame OptiFresh. Total Protection, просто свіжесенький аромат. Ця паста позиціонується як відбілююча, але я люблю ці пасти за те, що вони не залишають неприємних відчуттів у порожнині рота, тобто немає плівки, досить непогано видаляють наліт і доглядають за зубками. Також у нас була у використанні ось така зубна паста відбілююча. Бренд Гімалая, замовляла на iHerbie. Вона не містить фтору, немає лаурил, сульфат натрію. Така органічна упаковка паперова. І що сказати по результатам? Відбілювання від неї я не помітила. Але завдяки дії Німу антибактеріальному, вона досить непогано доглядала за яснами. У кого є, можливо, кровотечі з ясен, ось вона підтримує їх в гарному стані і заспокоює. Ну і наостанок, ось такі були щітки у нас обох, м'якесенькі. Подобаються в Oriflame вони тим, що прорезинена така гумова ручка і гумова насадка, але в ній почали збиратися мікроби, бо вологість повітря у ванні все-таки дається в знаки. Але сама щіточка дуже м'якенька і не травмує ясна для таких зубчиків ніжних, як у мене. Ось і все на сьогодні. Дякую, що дивилися це відео до кінця. До зустрічі в нових відео. Па-па!